Зараз покажу вам самий дешевий прожектор, який ви можете зробити собі на роботу. Ось такий прожектор я зробив собі 4 роки назад, і в ньому прогоріла КОБ-матриця. На Аліекспресі я вже замовив ось такі матриці нові, коштують вони копійки там, можете замовити кожен і буквально там за 5 хвилин зробити собі прожектор. Радіатор ось такий на радіоринку можете купити за гривень 20-30 і це реально буде самий дешевий прожектор, який світить на 50 Вт. Покажу, як зараз робити. Потрібно вам докупити ось такий шприц з термопастою і вам його реально вистачить на півжиття. Якщо звернемо увагу ось тут, бачимо, що термопаста в нас просто пересохла. Якби вона не пересохла і вчасно її туди додавати, хоча б раз в рік, там, раз в 2 роки, то реально прожектор цей горів би ще не 1 рік. Припаяв я КОБ-матрицю, як бачимо, ось тако, да? І намастив от сюди вже термопасту. От стільки. І потім ми її приклеїмо і прикручуємо на саморізи. Наш самий дешевий прожектор готовий. Як бачимо, контакти я позаливав герметиком і вмикаємо. Світить як на 50 Вт. Так що кожен може собі ось такий зробити. Да, я знаю, ви зараз понаписуєте, що хрень і так далі. Можете купляти собі прожектори по 1000 гривень. І я нічого не маю проти. Я лише показав, як зробити самий дешевий прожектор.